Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 січня. Сьогодні у випуску. Правова колізія. Через прогалини в законодавстві Суми не можуть погодити у столиці новий тариф на захоронення сміття. У щедрий вечір губернатор Сумщини завітав до обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Різьбяр – мистецтво «Час». У художньому музеї відкрилась виставка заслуженого майстра народної творчості Віталія Шума. Правова колізія. Через прогалини в законодавстві обласний центр не може погодити у столиці новий тариф на захоронення твердих побутових відходів. Про це на останній апаратній нараді повідомив начальник управління інфраструктури. З травня в обласному центрі почне діяти нова схема санітарної очистки міста. Через це Геннадій Мінаєв доручив керівництву комунального підприємства «Сумижилкомсервіс» погодити з Києвом нову вартість послуги по захороненню побутових відходів. Вона має стати складовою загального сміттєвого тарифу і включати також екологічний податок. Ви окремо повинні негайно протягом цих місяця отримати новий тариф на захоронення національній комісії 8 гривень 22 копійки за куб вже нікого не буде влаштовувати, в першу чергу вас. Надамо звернення до національної комісії, якщо потрібно, поїдемо. Та позиція Києва вже відома, говорить керівник управління інфраструктури. Національна комісія з регулювання комунальних послуг вимагає від сумського підприємства ліцензію, яка дозволяє займатися захороненням відходів. При цьому, додає Ярослав Куц, така ліцензія законодавством не передбачена взагалі. В законодавстві є нестиковки дуже серйозні. Тобто побудований забор, його пролізти не можна. Це правда. Це не країна якась, а якийсь повний суцільний підпіздець. Очільник міського управління інфраструктури повідомив, що планує звернутися до Міністерства регіонального розвитку та будівництва за роз'ясненнями. Також збирається особисто відвідати національну комісію. Але, зізнається, великих надій на позитивний результат не покладає. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Житель Роменського району заготовив з літа 11 кілограмів марихуани. Частину припасів заховав на горищі будинку, частину – у непрацюючій печі. Правоохоронцям, котрі викрили злочинця, той повідомив, що зберігав наркотик для власних потреб. До міліціонерів надійшла інформація, що молодий безробітний, який вже притягувався до кримінальної відповідальності за вирощування коноплі, повернувся до злочинної діяльності. Проведена експертиза підозри підтвердила – у вилучених пакетах дійсно знаходилась висушена і подрібнена марихуана, готова до вживання. За цінами чорного ринку, вартість вилученої коноплі складає майже 180 тисяч гривень, тому міліціонери припускають, що чоловік міг нею приторговувати. Якщо це буде доведено, санкція статті буде змінена і покарання буде значно жорсткіше. З урахуванням попередньої судимості, тільки за незаконне зберігання марихуани чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Старий Новий рік, а для українців ще свято Маланки. Додаткова можливість потурбуватися про рідних та близьких. А для вихованців обласного центру соціально-психологічної реабілітації – зустріти гостей. Саме ці діти заслуговують на підвищену увагу. Тож подарунки та посмішки на їх адресу зайвими не бувають. Губернатор Сумщини, котрий завітав до дитячого центру у щедрий вечір, теж долучився до привітань. Щедрик, щедричка, гарна мадричка, від хати до хати ходимо гуртом щедрувати. Добрих людей зустріляти, щастя, радості бажати. От вам, зі святом. Два нових роки, говорять тут, додаткова можливість виконати бажання тих, хто завжди мріє про затишний будинок, тепло сім'ї. Поки для 36 дітей з усієї Сумщини віком від 3 до 18 років його замінює Центр соціально-психологічної реабілітації. У кожного з вихованців своя історія і свої життєві уроки. Треба родителів уважати, слухатися їх, школу не прогулювати. 12-річна Надя Гузовська в центрі вже місяць. Говорить, так склались обставини. За домом сумує та вдячна колективу за турботу. Уроки допомагають вчити, звісно, і все. Воспитателі хороші. Тут добре, як у сім'ї, як у рідних, там добре прийняли. За 2013-й через центр пройшло майже 120 юних жителів Сумщини. Кількість дітей, що потребує державної опіки, на жаль, не зменшується, говорить директор.
тому тут створюють всі умови для всебічного розвитку соціальної реабілітації малечі. Рішення про створення центру було прийнято 2013-го. Що встигли зробити, перевіряє особисто губернатор. Чи працює техніка, чи тепло в кімнатах. Видно зразу. Да. Так, пройшов год. Год. І все, все помінялося. За год, да. Поміняли ми багато, звісно. Скільки залучених грошей? Вийшло 200 тисяч. 200 тисяч – кошти спонсорів. Їм обіцяють віддячити за милосердя. Керівника ж закладу Ігор Яговдик запевняє. На цій половині, там, де дівчатки, буде закінчений ремонт, буде поміняна мебель. А він существував, прийнято рішення, він буде существувати, цей питання навіть не обговорюється. Він буде розвиватися. На щедрий вечір губернатор привітав зі святами вихованців центру. Навіть здійснив мрію шестирічної Русаліни Череповської. На день народження, який вона відзначає саме на святвечір, подарував дівчинці бажану ляльку і традиційний іменинний торт. А солодкі подарунки, гарний настрій та приємне спілкування отримали всі. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На Старий Новий рік регіональний банк «Столичний» підбив підсумки першого конкурсу малюнків «Новорічна казка очима дітей». Організатори визначили переможців у трьох вікових групах. Їм дісталися електронні книжки, а заохочувальні призи та святковий настрій під час новорічного ранку, який влаштували безпосередньо в стінах банку, отримали всі учасники. Вже два тижні стіни серйозної фінансової установи прикрашають дитячі малюнки. В такий спосіб колектив єдиного регіонального банку «Столичний» вирішив привітати малечу своїх клієнтів. Я думаю, що всі жителі міста Сум знають, що банк «Столичний» – це непосередньо регіональний банк Сумщини. Да? І всі услуги, які банк предоставляє, він предоставляє для взрослого населення. Но у нас є посетителі нашого банку, це зовсім юні жителі міста Суми. Тому щоб зробити їм приємне, украсити якимось образом цей новогодній праздник, ми вирішили провести конкурс серед дітей, конкурс рисунків серед дітей. Банк проводить перший раз цей конкурс, і от даними результатами ми дуже задоволені. Відкликнулось дуже багато дітей. 75 робіт, традиційні новорічні персонажі, казкові герої, епізоди з чарівних снів та бажань – все в дитячих малюнках. Юні художники говорять, творили із задоволенням, адже Новий рік – улюблене свято. На конкурсі я рисувала два рисунки. Я рисувала з удовольствием, тому що Новий рік – це найулюблений праздник. Мені подобалось рисувати, я хотіла нарисувати, хотіла отримати призи. Новий рік – це казкове свято. І всі малюнки наші казкові. Задоволені і батьки зізнаються, пропозиція від «Столичного» взяти участь у конкурсі була несподіванкою. А ще більшим сюрпризом стало свято, яке банкіри влаштували на Старий Новий рік для малюків. Звісно, дуже довольна, дуже приємно від банку такі пропозиції приймати для дітей, де вони стараються, всю свою творчість показують. З дитином ми вовліклися, почали вспоминати, навіть альтанку ходили, їздили спеціально. Настроєння праздничне, дуже спасибо большое. На підбиття підсумків конкурсу зібралися разом дорослі клієнти «Столичного» і маленькі сумчани. Всі учасники отримали заохочувальні подарунки від банку. Трьом переможцям «Столичний» вручив електронні книжки. Та, говорять, далі буде. Це лише початок роботи, орієнтованої на майбутніх клієнтів. Що краще, черговий конкурс малюнків чи школа юного фінансиста, у «Столичному» обіцяють незабаром визначитись. А поки пропонують до кінця року зберігати сонячний настрій, яким щедро ділилися у Старий Новий рік. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Маланка і коза, міхоноша і пастух. Учні гімназії «Просперітас» привітали працівників організацій, де працюють їхні батьки, з новорічними святами. Щедрували за всіма канонами українських національних традицій. Чим приємно здивували дорослих. Уже 10-й рік поспіль на Старий Новий рік гімназисти «Просперітас» вітають дорослих з новорічними святами. Щедрують усім, хто запрошує. Розпочинають, зазвичай, із шефів. Нам дуже приємно, що дітки к нам приходять кожного 13 числа января місяця. Це дає нам більше ентузіазму. Як не допомагати таким діткам в своїй же школі, якщо вони нас теж люблять, вважають і приходять к нам? Ми без дітей не проводимо таких праздників. Завжди діти приходять поздравити взрослих. Це приємно, збирається весь колектив в залі. І, звісно, нам приємно, що у нас таке заведення є. Щедрують гімназисти за всіма правилами – з веселою маланкою, хитрою козою, новорічними піснями. Міхоноша збирає щедрі подарунки. Дорослі нас зустрічають з радістю, вони нас гостеприємно приймають. Що дають?
конфеты, сладости, ну, гроші дають багато хто дає. Готувалися до щедрого вечора під час зимових канікул. На репетиціях із цікавістю вивчали українські традиції та обряди. Ми збиралися на канікулах, репетирували пісні, свої слова. Було дуже цікаво, приємно і радісно нам було. Спасибі моїй школі, що вона навчила мене колядкам, щедрівкам. Я обов'язково це передам моїм друзям. Дорослі радо зустрічали щедрувальників, з цікавістю слухали старовинні обрядові пісні. Це на пользу і дітям, і родителям. Наші традиції якісь вспомнити, пісні, щедрівки. Це свято потрібно відчути. Нас переповнює атмосфера духовності цього свята. Гарні емоції, які залишаються з нами на все життя. Перший день нового навчального семестру гімназисти запам'ятають надовго. Адже окрім подарунків отримали заряд позитивних емоцій до наступного щедрого вечора. Марія Карпенко, Олексій Олександренко, АТВ. Різьбяр – мистецтво час. Під такою назвою у Сумському художньому музеї відкрилась виставка дерев'яної скульптури заслуженого майстра народної творчості Віталія Шума. Твори виконані у традиціях народного різьблення і яскраво передають зміст української ментальності. У свій ювілей заслужений майстер народної творчості Віталій Шум презентував сумчанам експозицію робіт, над якими працював понад 20 років. Дерев'яні скульптури, картини із найдрібнішими деталями – його роботи. І хоча пан Віталій за фахом архітектор, запевняє, з дитинства мав хист до різьб'ярства. Батько мій був теслею, я з дитинства бачив, як він працює з тим. Ну, мабуть, щось воно генетично передалося. Взагалі-то це дерево тепле, бо камінь може бути, знаєте, ну це треба працювати, щоб він там світився, був теплий. Для мене дерево, знаєте, береш, воно тепле, воно жовте, воно світиться енергетикою, теплом. І само ж дерево, воно живе. Особливе місце на виставці, говорять працівники художнього музею, займають роботи, тісно пов'язані із життям автора. На скульптуру Софійка надихнула онучка, а ця, знесилена роботою жінка, його бабуся. Це сам автор в образі пастуха. Дитяче – це перше, це воно чисте і враження воно залишається на все життя. Леова частина скульптур присвячена літературним сюжетам Гоголя, Шевченка та національним етнографічним образам. Автор працює як в техніці об'ємної круглої скульптури, так і в високому рельєфі, горельєфі або барельєфі. Віталій Андрійович через культурні і духовні пласти передає всю велич такої складної давньої нації, як українці. Нині сумська колекція поповнилася ще одним експонатом – «Сліпий бандурист». Сьогодні роботи Віталія Шума «Самобутнє та знання» зберігаються в музеях Дніпропетровська, Києва та Сум. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.summy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди.